Ігор Поліщук повідомив, що у Луцькій громаді буде 70 пунктів обігріву. За станом на 29 листопада готові 10 пунктів обігріву. Незабаром вони розпочнуть роботу. До кінця тижня планують відкрити ще 30 таких пунктів. У Луцьку є будинки із індивідуальним опаленням. Крім того, небагато, але все ж є будинки із електроопаленням. У разі неможливості вирішити проблеми із опаленням у цих будинках, їх мешканці зможуть скористатися послугами таких пунктів у тім числі. Пункти обігріву обладнані буржуйками, пічками-буржуйками, одною або декількома, в залежності від площі. Обладнані, окремі з них будуть тепловими пушками. Зроблені запаси води, зроблені запаси дров. Є безкоштовний чай, печиво для того, щоб люди, які зігріваються, там могли перекусити, випити чаю. Є зроблені запаси води. В багатьох є санвузли, можна скористатися туалетом, медичні засоби. Ми туди проводимо інтернет, тобто все робимо все для того, щоб перебувати в такому пункті обігріву можна було доволі тривалий час. У разі повної відсутності електроенергії у Луцьку буде 2 точки видачі води у велику тару ємністю від 30 літрів. Про місце видачі води, як зазначив міський голова, повідомлять. Навіть при найгірших умовах, при умовах повної відсутності водопостачання, вода буде почергово подаватися по різних мікрорайонах по декілька годин на день за рахунок джерел резервного живлення, які є на нашому комунальному підприємстві «Луцькводоканал». Разом з тим хочу зауважити, що у зв'язку з тим, що через відсутність не будуть працювати підйомні станції, воду матимуть люди до 4, 5 або 6 поверху, в залежності від мікрорайону. Тим, хто проживає вище цих поверхів, необхідно буде скористатися допомогою сусідів і попросити воду у